особливий день. Сьогодні говорить дітка. Сьогодні розрізати Саша. Саша. Уже 3 роки поспіль в дошкільному закладі проходить акція «Допоможемо хворим дітям». Вперше, коли ми задумали створення акції, поштовхом були події в Японії, землетрус в Японії, і згуртованість цієї нації довкола їхньої проблеми і допомога один одному заставила мене задуматися над цим, адже ми працюємо з малесенькими дітками, в яких ми маємо формувати найблагородніші якості. І тоді ми задумали провести акцію «Милосердя. Допоможемо хворим дітям» для того, аби кожна дитина мала можливість допомогти іншій маленькій хворій дитині, аби дитина відчувала свою значимість і свою значуваність для суспільства, для інших людей. Аби згуртуватися довкола цієї проблеми, згуртувати батьків, батьківську громадськість, працівників, зрештою утвердження інституту сім'ї. Сім'я, об'єднуючись, готуючи той чи інший експонат, хай цей експонат не представляє особливої цінності мистецької, але моральної цінності так він представляє, тому що інші люди, які будуть віддавати кошти за той чи інший експонат, вони тим самим допомагають хворим дітям. І нам дуже приємно, що ми знайшли розуміння серед батьківського комітету, ми знайшли розуміння в громадській організації «Оселя талановитих», ми знайшли розуміння серед працівників дошкільного закладу, і педагогів, і батьків. І сьогодні ми проводимо виставку-продаж «Я і моя сім'я». Тобто «Я і моя сім'я, як може допомогти іншим дітям». І мені приємно, що учасні всі, немає байдужої людини. В цій акції прийняло участь понад 700 людей. Це і батьки, це діти, це працівники дошкільного закладу, це навіть ті дітки, які вже давно закінчили дошкільний заклад. Ця акція проходить з 25 березня по 25 квітня. Це період такого великого посту, де мета, напевно, наша в тому, аби очистити свою душу, збагатитися духовно, допомогти іншим, стати більш милосерднішим, добрішим і допомогти іншим людям. Не тільки хворим, а й малозабезпеченим. В минулому році ми допомогли таким двом сім'ям. В позаминулому році ми допомогли дитині. Ця дитина була із сім'ї педагогів з Вижницького району. І це дитина дошкільник, і тому ми обрали саме таку найменшу дитинку, яка була на лікуванні в обласній лікарні і яка потребувала допомоги з нашого боку. І нам приємно, що ми мали кому дати і мали що дати. І ця дитина жива, живе і насолоджується повнотою життя. Нам приємно, що ми змогли бути для неї корисні. І думаю, що ми будемо корисні не тільки для цієї дитини, а й для інших дітей. Дитинство пов'язано з добротою, з посмішкою, милосердям, чуйним ставленням. У нас дуже добрі діти, у нас дуже гарні батьки, які нам допомагають, і діти, якщо їм пояснити, для чого це робиться, то вони з великим задоволенням виконують ці роботи. Чи оці рушники, які вони виконали, чи ті тайстрочки, чи писанки – це все руками дітей. Крім цього, щосереди, починаючи з 25 березня, в дошкільному закладі проходив майстер-клас. І могли всі, і батьки, і працівники закладу, попрацювати в цьому майстер-класі і свої роботи виставити на виставку.
Це і вишивка, це і дошечки, там техніка декупаж, от, і писанки. Тобто спільними зусиллями ми змогли облаштувати таку гарну виставку і думаю, що виручені кошти підуть на оздоровлення цих дітей. Це колективні роботи, такі є виручення кошти. Мета проведення благодійної акції «Допоможи хворій дитині», яка вже цього року також проводиться в нашій установі, є сприяння розвитку в дітей таких високих моральних якостей, як доброта, залучення їх до благочинної діяльності, щедрість, співчуття. Тому що наші вихованці нашої дитячої установи своїми маленькими ручками і своїм великим серцем долучилися до такої великої справи, яка є дуже корисною. І під час Великого посту ми очищуємо наші тіла і душі, і діти також долучилися цим іменно своїми гарними вчинками. У нас садочок вже 3 місяці проходить акція «Допоможемо хворим дітям». Я з мамою вийшов в ці клімки, щоб підтримати хворим дітям. Нам вже 3 роки проходить акція «Допоможемо хворим дітям». Я свою виховательку, своїй групі зробила станок на виставку і ткав. А хто тобі допомагає ще, крім виховательки? Мама, братик, сестричка, бабуся. Тато. Під час батьківської наради батьками всього садочку було прийнято рішення вже декілька років поспіль під час Великого посту проводити такі благодійні акції «Допоможемо хворим дітям». Адже я, помімо того, що я являюся головою батьківського комітету, ще є лікар за фахом. Дуже добре розумію, як це важливо допомагати хворим дітям. На жаль, держава не спроможна надати такої допомоги. І тому я рахую, і всі батьки одноголосно, всі вважають, що такі акції мають масово проводитися між різними організаціями. І це дуже важливо допомогти хоча б одній-двом дітям, які дуже нуждаються в цьому. Світлана Миколаївна, займаються середні і старші групи, три групи середні, три групи старші, десь по 20 діток в кожній групі, тобто це достатньо велика кількість груп. Ну, малюємо, у нас дуже різні завдання, дуже цікаві, і творчість для дитячого розвитку – це дуже важливо, їм дуже подобається, і такий досвід – це досвід на все життя. Тобто цей перший мистецький досвід, перший творчий досвід, перший досвід, коли людина не боїться щось зробити, не боїться експериментувати – це залишається на все життя.